Українська армія сьогодні одна з найсильніших в світі. І сьогодні, і завтра, і післязавтра доведеться українській армії, українським розвідувальним органам боронити Україну і тут, в Європі, і в Африці, і в Латинській Америці. Тому, звичайно, маємо прийняти відповідні рішення, і всі наші військовослужбовці мають отримати підтримку. Але в мене питання до міністра оборони Умєрова. А де міністр оборони? Ну, нарешті ми побачили міністра оборони в Раді. Він виступив, його нема. Я прошу запросити його в залу, бо питання в мене дуже серйозне. Це законопроект про соціальний захист військовослужбовців. Просте питання. Де іпотека нульова для військовослужбовців? Це рішення було прийнято урядом 12 квітня. Сьогодні в нас 20 серпня. Скільки ще треба часу, щоб прийняти постанову? До сих пір іпотека під нуль з допомогою держави на перший внесок не запущена. Це і є соціальний захист військовослужбовців. І це не зроблено. Де виплати за перший контракт, які були обіцяні? І взагалі за заключення контракту підйомні? Де це? Цього немає і до сих пір цього немає. Теж це було прийнято 12 квітня. Цього немає. Де законопроект про строки служби, про демобілізацію, який був обіцяний тут в квітні, що протягом декількох місяців нам подадуть про ротацію, про демобілізацію, про терміни служби. Нічого цього немає. То де ж соціальний захист військовослужбовців? Де повага до них? Де це? Нічого цього немає. Забрали тридцятку в усіх, яку ми тут проголосували 1,5 роки тому, так і не повернули. Іпотеку не дають, гроші не дають. Це називається соціальний захист. Це ганьба. Чим займається Міноборони?